Знову суперечки навколо будівництва нового торгівельно-розважального центру в парку Яланського. Запорізький окружний адмінсуд розглянув позов про скасування рішення на вирубку дерев у парку, надане виконкомом. В Запоріжжі тривають пристрасті навколо будівництва нового торгівельно-розважального центру у парку Яланського. Наразі Запорізьким окружним адміністративним судом розглянутий позов про відміну рішення на вирубку дерев у парку, яке надав виконком. У суді зібралися як ті, хто воліє зберегти парк, так і ті, хто підтримує нове будівництво. Обидві команди прийшли з плакатами, на яких виклали свою позицію. Втім, без конфліктів не обійшлося. Посмотрите, что происходит. Отдыхали люди, они строили цель. Где отдыхать? Где отдыхать? Люди, які виступають проти знищення парку, кажуть, це не тільки нашкодить екології, але й може спричинити обвал будинків, що розташовані поруч. Окрім цього, за словами активістів, цей сквер – один з улюблених місць відпочинку запоріжців. В центре города очень мало деревьев, очень мало рекреационных зон. Например, в этом парке очень много газона, что поглощает солнце, не так жарко. И когда говорят, что такой аргумент, что эти деревья старые, допустим, в дубовой роще деревья такого же возраста. Ті ж, хто підтримує будівництво ТРЦ, наводять свої аргументи. Мовляв, такий заклад стане не тільки цікавим місцем для відпочинку молоді, але й дасть нові робочі місця для запоріжців. Лично моє мнение, я считаю, что торговый центр этот должен быть построен. У нас в городе Запорожье уже многие годы ничего не строилось достойного. Вот. У нас, по сути, регион потихонечку умирает, предприятия сокращают численность своих рабочих. А здесь есть возможность получить 2000 рабочих мест и получить громадный комплекс развлекательный европейского масштаба. На судовому засіданні прихильники та противники будівництва торгівельного центру демонстративно сіли на відстані одні від одних. Втім, саме питання, з приводу якого зібралося стільки людей, так і не було вирішене. Його розгляд перенесли на найближчий понеділок.